Друзі, файний ранок продовжується. Насправді, кожне місто славиться не тільки своїми туристичними локаціями і атракціями. В першу чергу місто прославляють талановиті люди. Один із таких тернопільських талановитих художників завітав сьогодні до нас у студію. Як ми вже анонсували на початку нашого ефіру, ефір буде барвистий, розфарбований. Вже у цій студії ви можете бачити, яка палітра картин, яка палітра кольорів. До нас завітав художник-педагог Богдан Федорів. Власне, пан Богдан скромна людина, і коли його запитав, як вас представити, він сказав, найкраще буде представити художник-педагог. Але направду знаємо, пане Богдан, що ви є володар ще багатьох премій, про які ви зараз розповісте. Але перш за все хочеться дізнатися про унікальну, так, про вашу методику, про мотузкову техніку малювання, якщо можна так говорити. Так, доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, Тернопіль. Цю техніку або стиль, я його ще називаю, ага, мотузковий стиль, це вийшло, як завжди, спонтанно, випадково. Угу. Ну, тому що в процесі роботи художник не зупиняється на чомусь одному, що він досягнув. Тобто він себе удосконалює, постійно робить нові роботи і щось шукає нове. Угу. В тому числі вийшло і на такий метод, як мотузковий живопис. Так само назва, ми довго думали над нею. Uh-huh. Тобто я і друзі думали, і були різні варіанти. Як це назвати, так? Як які ще варіанти були, окрім мотузкового живопису? Ну, шнурковий живопис. Нитковий, можливо. Нитковий живопис. Ну, саме краще українське мотузковий. Слово, таке мотузочка. І, а, ну, шнурочок – це ще дуже таке не дуже. Uh-huh. Звичайно. Саме ця картина, ця велика картина, намальована в цій методом, так? Так, отут в мене оця картина, то в мене є чотири пори року. Вона, це серія ціла, це, так? Я постійно, це одна картина та, із серії. Це одна із тих, так, із тих серій, що я зробив, це чотири пори року. Вона була недавно виставлена на художньому музеї, угу, на вулиці Крушельницькій, угу, на здобуття премії Олени Кульчицької. Ця номінація відбувається раз в рік, угу, і присуджується тільки одному художнику. Угу. Тобто в 2018 році, іменно за цю техніку, за серію робіт, я отримав... Удостоївся. Це почесна нагорода. Почесна нагорода, вона дається тільки одному чоловіку раз в рік. Це дуже приємно, що на Тернопіллі... Ми вас вітаємо. Дякую. Це дуже приємно, що на Тернопіллі є така премія. Участь можуть брати любий художник, який тільки не є членом спілки художників, ага, тобто вільний художник. Ви не є членом. Я не ви є членом. Вольний художник, так? Абсолютно вольний художник. О, і тут в мене в каталозі є, тобто я на чому зупинився, що саме краще це, коли художник має каталоги, тому mm-hmm, що розказувати можна багато, mm-hmm, а художник це не розказчик. Так. Художник – це який малює і повинен показувати свої твори. Картина за художника зазвичай говорить. Так. Правда? От це слово, художник – це слово, які картини говорять за нього. Так. І я маю двохтомник видання свої, я видав. Це перший том «Богдан Федорів. Малярство». Mm-hmm. Так. На титульній сторінці одна із моїх картин, де зображене моє бачення Майдану. Mm-hmm. Тобто, така... Бачимо патріотичні такі кольори. Так, розділена та робота. Тобто ми бачимо, що Україну, як би ми не старалися, все одно якісь є різні думки, так, різні... Так, це абсолютна палітра різноманітних, різнобарвних так, кольорів. І от якраз, коли ми... Бо перед тим, як придумати титульну сторінку, треба оприділитись, як вона має бути все. І мій добрий товариш, видавець, Юра Шабала запропонував uh-huh мені цю картину на титульну сторінку, я зразу погодився, бо було б, завжди є пару варіантів, коли uh-huh ми щось робимо. І тут війшло мої 125 робіт різноманітних, які я зробив за енно період часу. Uh-huh. 125 робіт, це, я так розумію, абсолютно не всі роботи. Не всі. У вас їх є значно більше. У мене більше 250 робіт є. Uh-huh. О, а це друге видання вже. Ще вже більше, вже останні майже роботи, які я вже роблю. Я ж постійно роблю багато робіт. Uh-huh. Тобто в мене виходить приблизно, що я в рік можу робити до 20 робіт, творчих робіт таких. Це немало. Це немало, так. Ну, як завжди. Ну, так що не можна сказати, що то йде конвейер. Uh-huh. Тобто то процес довготривалий. Воно пока задум, пока виконання вже
І воно проходить якийсь час. Ну, в основному я так стараюся робити таку кількість робіт. Пане Богдане, а ви керуєтеся такими своєрідними от рамками, зобов'язуєте себе зробити певну кількість робіт протягом року? Чи це все натхнення насправді? Це натхнення і це поклик душі, так можна сказати. Тобто це моя професія. Угу. Якщо я не малюю, значить то вже щось не то. Значить я повинен малювати, бо це я повинен вирізати своє «я» або своє бачення на ту чи іншу тему. Якщо я не помиляюся, зараз, до кінця листопада, буквально декілька днів залишилося, виставляється ваша персональна виставка у Тернополі. Де саме і що так. за тематика цієї виставки? Ця виставка знаходиться на бульварі Данила Галицького, угу. бібліотека номер 4 для дорослих. Угу. Там надзвичайно гарний зал, для виставковий зал, називається арт-галерея чи... Етнозал. Етнозал, якщо правильніше, етнозал, так. І там прекрасна атмосфера, прекрасне відкриття, тому що на відкриття виставки були запрошені студенти, були запрошені бандуристи з музичного коледжу, тобто програма розширена, така ну, святкова програма. І от завідувач бібліотекою дзвонила, що постійно приходять глядачі, дивляться, цікавляться, угу. дзвонять мені. І висловлюють свої враження. Це не може не тішити. Так. Художник – це та людина, про якого навіть після його смерті говоритимуть його роботи, його твори, його картини, або ж ті, хто стали послідовниками, ті, кому передаєте свої знання. Так? Так. Ваша молодь, ви художник-педагог, ваші обдаровані діти. Розкажіть трішки про працю з дітьми, як взагалі відбувається цей процес і що ви цікавого з ними робите? Так. Я працюю в Тернопільській обласній профспілкова школа мистецтв. Uh-huh. Вона знаходиться Медова 2. Тернопіль Медова 2. Uh-huh. Це надзвичайно гарна школа. Ну, вона має більше 26 років uh-huh. її існування. Діти навчаються віком від 10 років uh-huh. і старше. Uh-huh. Тобто навчання у нас триває 4 роки. І є 5-й клас, тобто профклас, угу. де діти себе ще більше удосконалюють або готують для поступлення в вищі навчальні заклади. Угу. Викладаємо ми 5 предметів. Рисунок, живопис, композиція, скульптура і історія мистецтва. Угу. Тобто весь курс спеціалізації, що потрібно для... Повний спектр послуг, так би мовити. Повний спектр. І діти надзвичайно талановиті і... Приходять діти ті, які дуже хочуть навчитись малювати або мають бажання малювати. І от коли я побачив, що діти за рік роблять дуже велику кількість робіт. Ну і ті роботи вони ж виставили, показали, ну і далі ми можемо за них забути. І тоді я подумав, чому би не зробити таку номінацію або взяти тему, наприклад, якусь тему взяти і розробити, наприклад, «Файне місто Тернопіль» або «Юні художники про Тернопіль». Тобто я, коли говорю тему дітям, діти залучаються і ми робимо заголовок. Бо основне – це зробити заголовок, на яку тему ми будемо робити роботу. Такий орієнтаційний напрямок. І вже діти залучені до тої теми, і кожна дитина хоче, щоб його заголовок був. Звісно. І ми з тих п'яти, нас має бути не менше 5 заголовків. І якщо ми тоді обговорюємо і вибираємо саме кращий заголовок і робимо тоді каталог. От хотілося б побачити, та? Перейти так, до мочної ну, частини. Так, першу, першу роботу, яку ми зробили, тобто вже юні в друзі. «Юні художники про Тернопіль», 2018 рік. Ми подумали, чому би нам не зробити такий перекидний календарик. Угу. Тобто тут ми знаємо, що ми маємо 12 місяців, значить на один місяць ми залучили 2 малюночки. От такі це і красиво, і корисно. Так. Це дуже красиво. Я зізнаюсь, там, до речі, у описі вказано вік дітей. Так, тут вказано прізвище, рік, викладач і що то за пам'ятник. Так. Ці всі роботи ми гарно оформили за допомогою батьків, закупили рамки, і ми оформили їх у художньому музеї, у художньому Тернопільському музеї. На постійній основі виставка діє, так? Мається? Ні, ми раз в рік виставляємо. А, виставляєтеся. Тобто до Дня Матері, 14 травня, всі обласні школи виставляють. І тобто ми цю серію робіт виставили. Представили. Виставка прийшла, все. А зато ми маємо пам'ять, що ми вже маємо документально такий прекрасний календарик. І що основне, що діти собі вибирали об'єкти самі.
Тобто в нас є... Ви даєте їм волю вибору, абсолютну повністю, свободу. Повністю, повністю. Творчість – це річ без рамок, насправді. Абсолютно. Ну, подивись, Соломія Крушельницька в такій синій гамі зображена там на наступному листку. І там, якщо проглянути всі, я мав можливість ознайомитися з кожним місяцем, з кожним малюнком. Настільки багата уява, настільки багата фантазія в дітей, що мене це свого роду навіть здивувало. На 12-річний, 13-річний, 14-річний навіть вік це доволі таки серйозні роботи, як на мене, як на моє таке суб'єктивне сприйняття. Так. І навіть був цікавий випадок. От Осадко Софія – надзвичайно талановита дівчинка, яка приймає участь в різних виставках, конкурсах, виграє. І вона каже, я намалюю годинник. Я кажу, прекрасно, це гордість нашого міста – намалювати годинник. Ну, вона каже, я зроблю трошки з невеличким секретом. Ну, будемо розгадувати тих секрет. Ну, я його зразу розгадав. А ну, поділіться. Інтрига. Що годинник, він трьохсторонній. Ну, вона намалювала дві сторони годинника. Так. І кожен годинник показує іншу годину. Різну годину. Вона каже, додивитися. Так, вона каже, це на уважність. Ну, правда, ніхто на це не звернув уваги поки, але я це звернув увагу. І вона декорувала. Наша основна вимога була це зробити не фотографію, не реалізм, а декорацію. Тобто фантазію дитини в декорі, в орнаментах. Показати, надзвичайно, щоб то була дійсно творча робота, щоб не була копійна робота. Пане Богдан, повертаючись до вашої творчості, повертаючись до техніки мотузкового живопису, розповідайте більше про мотузковий живопис, про особливості, про натхнення, про серії. Можливо, от я бачу, там є також, от, ви ще не показували, так. саме от про ці картини. Основне, що... У нас, художників, дуже прийнято їздити на пленері. Пленер – це французьке слово, що означає малювання на повітрі або на зовнішньому середовищі. На відкритій території. На відкритій території. І от я був 2 роки на пленері, ми їздили в Заліщики. Це надзвичайно мальовнича місцевість. Дністер. Мене настільки захопив Дністер, що я більше... 10 варіантів роблю вже Дністра, в тому числі і вже в мотузковому стилі. Це вже моя з останніх робіт. Мотузковий стиль заключається в тому, що спочатку треба подумати за ідею, за тему, тоді зробити рисунок, і цей рисуночок весь виложити мотузочкою. Тобто оці контури – це і є мотузка, яку ви використовуєте? Так, це іменно мотузочка є. Так. А тоді я беру мастихін, і ці всі от площини вже декорую, тобто заливаю так фарбою. І це трошки нагадує вітражний стиль, але він тільки нагадує. Насправді це не вітражний стиль, тому що вітражний стиль має полоски, які відділяють скло від контуру, а тут контур зливається з кольором. Самим кольором. І от такий стиль. І принаймні, от, кому я не показую, чи виставляється все, це щось для них здивування. І... До вас на Тернопільщині в цій техніці ніхто не працював, так? Ну так мені виглядає, що ніхто. Ну я принаймні такого не зауважую. Ну принаймні я шукала інформацію, подібної техніки я нікого не знаходила насправді. Пане Богдане, направду для кожної творчої людини є своя форма подяки від цього світу. Дехто хоче отримувати різноманітні премії, якомога більше, а для декого є подякою, власне, наявність певних послідовників. Як для вас? Що для вас означає бути успішним художником? Передати себе в чому? Моя найбільше задоволення – це коли діти мене сприймають і розуміють. Оце я дітям передаю свій талант, і що я так зауважив, що дуже добре, коли от починається тема, або якесь завдання, я сідаю і дітям роблю майстер-клас, називається. Тобто, вони бачать послідовність роботи, вони бачать рухи художника, і я повністю передаю свої бачення для того, щоб дитина зрозуміла. Тобто, не на словах, а на ділі це все відбувається. Насправді, дійсно, наявність учнів – це надзвичайно приємний момент. І, зрештою, це ті люди, які будуть продовжувати вашу справу. Що найближчим часом готуєте для тернополян, можливо, для учнів, щось до святкування, до Нового року, до Миколая? Чи є якісь такі сюрпризи, про які ви ще ніде не згадували? Ну, я ще хочу згадати про такі приємні сюрпризи, щоб, наприклад, ми от видали надзвичайно цікаве видання. Дитяче... Замки... От!
про замки Тернопілля. Дитячих робіт, замки Тернопілля на барвистій палітрі юних художників. Угу. Та це надзвичайно цікаве видання, унікальне видання. До речі, як ми з вами спілкувалися перед тим, чимало тернополян не знають, що на Тернопільщині скільки замків є? Саме більша кількість замків – це на Тернопільщині. На Тернопільщині. 32 замки. Є на що подивитися. Так. Це дуже приємно. Але мій колега, коли працював у Франції 10 років, він казав, що його Франція так само здивувала кількістю замків. Але вона каже, мене ще Франція здивувала, що всі замки там відреставровані, доглянуті, здані в оренду. Тобто, а нас навпаки, нас одиниці замків. Сподіваємося, що згодом ця ситуація зміниться, але, власне, ви мали можливість, чи ваші студенти, навіть діти, учні, діти, мали можливість увіковічнити замки ще й в художньому варіанті, так? Так. Змалювати їх також в своїй власній інтерпретації. Так. І я завжди у кожному виданні, я даю таку невеличку нотацію, текстовий матеріал, для чого ми це робимо, що ми хочемо показати, і як ми це робимо. І от я один заголовочок тільки зачитаю. Це видання «Замки Тернопілля» задумане не як викладати її повної історії, а передусім як спроба привернути увагу до наших забутих і занедбаних замків, повернути пам'ять про них. Насправді, це така своєрідна форма не те, що протесту, а дійсно форма привернення уваги привернення, до тієї проблеми, яка в нас є наразі. Так. Тернопільський замок, перша сторінка. Чимось нагадує Сальвадора Далі, чи я помиляюся? Особливо такими хвильками, хмарки в такому стилі. Чи можна ні? Цей замок так само був цікаво, ця картина була цікаво зроблена. Це надзвичайно талановита учениця Калашник Ілона. І вони всі от мають завдання собі, вибрали локації, і вони малюють діти. Тобто, Ілона почала цю роботу робити. І коли вона почала декорувати хвилі, то ні одна хвилька тут не повторяється. І діти почали дуже дивуватись, ну як така фантазія дитини. Одна дівчинка каже, я знаю, яка фантазія. Тому що в нас всі, ми маємо всі по одному гігабайту, а в неї 30 гігабайтів пам'яті. Тобто діти, так, діти вже вони живуть в нашому часі. Вони живуть з гігабайтами, з пікселями, з комп'ютерами, з телефонами. Так. От, власне, ми зачепили якраз тему телефонів. Ми сьогодні в ефірі також так зачіпали цю тему. Як ви бачите інтерес дітей до малювання? Чи якось він змінюється з роками? Скільки років ви взагалі вже працюєте як педагог? Свій педагогічний стаж? Педагогічний стаж в мене дуже надзвичайно маленький, тому що я працюю тільки четвертий рік. Ну, але за 4 роки. За 4 роки я вже видав 5 каталогів дитячих. Так, але можна прослідкувати інтерес, заохочення дітей до малювання за 4 роки. Чи якось міняється, чи не міняється, чи діти все одно прагнуть і приділяють цьому багато часу. Бо, ну, погодьтеся, щоб намалювати такі картини, доводиться посидіти, доводиться так, попрацювати. Так, не всі діти це витримують. І бувають випадки, що повчилась рік-два, ну, щось їй не сподобалося. Але в основному діти, які до нас приходять, вони надзвичайно запалюються, їм цікаво. І особливо, коли вони включені в цю атмосферу. І коли дівчинка побачила, що її робота намальована, і її частинка роботи зроблена фрагмент на титульній сторінці, вона каже, це для мене було здивування. Найбільше щастя. Так. І вже коли вона каже, що я ще хочу на титульну сторінку, я кажу, Діана, ти будеш на титульній сторінці, тільки тоді, коли ти зробиш гарну роботу. Так. То вона так робила з захопленням, що дійсно вона зробила одну із кращих робіт. От, оце вже саме останнє видання, яке ми зробили. І от її робота. Тобто, це насправді мотивація для кожної дитини, зрештою, аби робота була помічена і була наявна на титульній сторінці. Так. Насправді, це надзвичайно цікаво і про мистецтво, і про художню справу можна говорити ще довго, але, на превеликий жаль, ефірний час, він у нас обмежений. Ми вам дякуємо, що ви сьогодні дякуємо, до нас завітали. Дякую вам за запрошення. Бажаємо вам вдячних учнів, ну і, звичайно, натхнення для кожної творчої людини, це важливо. Багато-багато нових ідей.